Оригінальна, самобутня та цікава районна бібліотека діє в Рожнятові. Все тут облаштовано по-особливому, віє теплом і затишком. Тут завжди людно. Завдяки старанням колективу на чолі з директором Марією Рибчик в бібліотеці проводяться численні різноманітні заходи, які збирають в дружнє родинне коло творчі особистості, поціновувачів прекрасного, простих людей, яким небайдуже свої українське. Бібліотека для Марії Васильівни є її натхненням і віддушиною серед буденної саєти. Тому, завітавши сюди, відчувається царина літературного слова, панує затишок, комфорт і душевний спокій. Наша бібліотека на протязі останніх, будемо казати, навіть 20 років, це є не такий своєрідний арт-майданчик для показу творчості наших земляків, для демонстрації художніх виробів, саморобок, дитячих малюнків, різної тематики. Саме стараємося, щоб наші земляки знали своїх авторів і прилучалися до мистецтва в стінах бібліотеки. З нами жив Володимир Харченко, який на протязі всього свого життя працював в наших селах, змальовував наші гори, наші річки, наші вулички. Всі дуже притаманно те, що в нас збереглися в картинах його церкви, яких вже зараз нема, Козьорожнятівський костьол і так далі. Дуже багато таких цінних наших краєвидів. І коли Володимир Харченко прийшов, він вже був десь в такому преклонному віці, він подарував нашій бібліотеці більше 200 своїх полотен. Ми маємо величезне багатство. Ми десь постійно міняємо експозиції, але саме почалося з Харченка. Ми зрозуміли, що це потрібно. На протязі цих років мали прекрасні виставки на різну тематику, але що притаманно, що не тільки картини, але і ікони демонструємо. Цього року нещодавно виставка дитячих ілюстрацій «Легенди рідного краю» по книжці «Рожнятівщина в легендах і переказах дітей шкіл мистецтв району». Ми мали прекрасну виставку тут, фотовиставку минулого року, фотовиставка АТО очима рожнятівських фотографів. Це була величезна, потужна виставка, яка була приурочена саме цій нелегкій для нас темі. Марія Рибчик – надзвичайно творча особистість, з глибоким серцем і душею. Їй притаманне все добре та щире. Завдяки її натхненності бібліотека з кожним роком оновлюється і все більше манить до себе відвідувачів. І це приємно, адже саме завдяки читанню літератури людина пізнає світ і розвивається. Про свою бібліотеку я можу розказати дуже багато. Я її насамперед надзвичайно люблю бібліотеку свою і люблю, поважаю свій колектив, тому що праця, яка сьогодні в бібліотеці у нас створилася, це не тільки моя заслуга, а заслуга колективу, який формувався дуже багато років і який зараз я з гордістю можу сказати, що у нас зараз колектив професіоналів, людей, які люблять, цінять свою працю, які користуються авторитетом наших земляків. Звичайно, що ми живемо сьогодні в такому часі, що час реформується, і ми повинні відповідати тим змінам, які проходять в нашому суспільстві. І наше бачення бібліотеки – це не тільки місце, де читають, але місце, де люди відпочивають, де люди проводять своє дозвілля, де місце, де яке має стати добрим місцем для зустрічей людей. Напевне, не в кожній бібліотеці, не те, що району, але й області є ретро-бібліотека. Заходиш сюди і відчуваєш подих тих далеких часів. Тут зібрано безцінну літературу, оригінальні фото та навіть робочі реманенти. Ретро-бібліотеку та ряд цікавих нововведень доповнює релакс-кімната. Зайшовши сюди, відчувається запашний аромат різнотрав'я. За бажанням тут можна почитати книги, послухати музику та навіть випити запашного чаю. Не забуваємо про читання, тому що масові заходи, десь такі різні дійства, ми не повинні забувати, що нам треба привернути увагу наших краян до читання, тому що знаємо, що читання зараз
трошечки чуть-чуть відстає і не на першому місці у нашому суспільстві. І ми вирішили влаштувати релакс-кімнату наодинці з книгою, де створені всі умови для комфортного відпочинку. І ароматерапія, і музика психологічної розрузки. І якщо потрібно, то може бути аромачай. І десь такі саме хвилини спілкування із книгою, і десь наодинці саме можуть відвідувачі побувати в нашій кімнаті. Слід зауважити, що в центральній районній бібліотеці Рожнятова вже не вперше проводяться цікаві та дуже потрібні заходи. Кожне дійство захоплююче по-своєму. Завжди багато відвідувачів та щирих відгуків у глядачів. Адже тут стараються пропагувати творчі особистості рідного краю, з приємністю зізнається директор бібліотеки Марія Рибчак. Тож незабутню яскраву виставку картин «Живопис» організували працівники цього чудового закладу для свого земляка, художника-підприємця Миколи Качура, яка розпочалася з молитви отця декана Василя Пастуха. Миколу Качура рожнятівці знають давно як байливого господаря, вмілого бізнесмена та благодійника, а як митця дізналися на всеукраїнському пленері художників, зізнається директор бібліотеки Марія Рибчак. Зв'язалася наша дружба. Він нам, ну як ми, це напевно можуть позавидувати всі нам, тому що він потужно почав нам дарувати свої полотна. Організація цієї виставки, я звернулася, кажу, ми, ну все ж таки треба, Рожнятів потребує вже, щоб знати вас. Ну, ми десь хтось знає, хтось не знає, а це ви є наш земляк, і ми хочемо, щоб ваші полотна були відомі нашим землякам. І десь утворилася така добра ідея. Я сьогодні дуже щаслива, бо виставка вдалася. Виставка, повірте, що вона буде користуватися популярністю. Микола Качур – особлива людина. Попри свій талант до господарництва, вміло веде бізнесові справи. Ось уже більше 20 років діє на теренах Рожнятівщини виробнича комерційна фірма «Силует». Проте любов до малювання ніколи не покидала митця. Але свою жагу до мистецтва стрімко проявив Микола Качур аж у 2013 році. З того часу Микола Романович малює без зупинку, створює багато картин. Бо без пензля не уявляє свого життя, зізнається художник, та щиро дякує за організовану виставку працівникам районної бібліотеки, особливо директору Марії Рибчак, за її титанічну працю, за любов до людей, свого краю, творчих особистостей. Приїхав до мене товариш художник і запропонував попробувати це. Я взяв пензлі, палітру, етюдник і попробую. Ну, мені це і так, ну, поступово затягнуло, і я практично від того часу малюю і день у день, практично в день у день. Чим далі, тим більше затягую. І я вже просто без цього не можу. Чекаю вихідних, чекаю цей, щоб малювати. Тут зберігаються роботи Володимира Харченка. От. Мені ця людина сподобалась тим, що вона пропагує мистецтво. В неї зберігаються ті роботи нашого художника, знаного художника. Також роботи, вона тут є скульптора нашого земляка Площанського. І ця людина проводить велику роботу. Можу сказати тільки, що дійсно люди займаються своєю роботою і дуже заслуговують багато хороших слів. Завдяки наполегливості та любові до творчості кожен рік Миколі Качуру приносить нові визнання серед друзів, колег-художників. Стає членом Національної спілки художників України, є неодноразовим учасником обласних, всеукраїнських, міжнародних і персональних художніх виставок. Його роботи викликають захоплення, дивують своєю різнобарвністю і закликають серед буденної суєти зазирнути у світ прекрасного. Спостерігаючи за тим ростом, дуже здивована, що мужчина, я дуже мало мужчин-художників знаю, з такою яскравою палітрою, з такою світлою, з такою, ну, щирою, бо як у літературі можна читати між рядками, так і в картинах. В гамі кольорів виражається, власне, стан душі, взагалі людина, яка вона є. Дійсно, яскраві, сонячні, кольоритні, то навіть здається, що темна дощова погода пробиває то Боже світло, що захоплюється, просто хочеться там бути, відчути то і дихнути той аромат, ту налюбуватись тою прозорістю, повітряністю тої природи, тої картини. Вона манить до себе.
Чудово організовану виставку з приємністю відвідали і запрошені гості, друзі, колеги та представники влади. Я думаю, що та працездатність, помножена на талант, дасть ще нам споглядати наші краєвиди, натюрморти, портрети ще довго і довго. Сьогодні на цій виставці, звичайно, душа радіє, що є такі люди, які відтворюють прекрасне на полотні. Оглядаючи творчі роботи Миколи Качура, вкотре відчувається радість і захоплення. Його полотна викликають яскраві думки та враження у відвідувачів. В його творчості різна палітра така чудових фарб, про які годі сумніватися. Тут і монастирі, і церкви, і на запрошенні Горшівський монастир. Він є як брилянт прекрасний батько своїх каченят, він як прекрасний брилянт підприємець, він і прекрасний брилянт як художник. На своїх полотнах художник зображає велич Карпат, самобутність гірських полонин, мелодику Бойківщини, церкви, монастирі. Уміло поєднює урочистість храмів і звичайну сільську буденність. Дуже радує, що Рожнятівщина має таку творчу особистість, як Миколу Качура, з його глибоким внутрішнім світом, яким він залюбки ділиться з навколишніми, зафарбовуючи буденність яскравими кольорами. Ваші роботи надзвичайно теплі, надзвичайно яскраві і надзвичайно, я не можу сказати, що вони надзвичайно рідні нам. Тому що кожному з робіт видно, що ви великий патріот, що ви релігійна людина, що ви надзвичайно творча і багатогранна людина. Ведуча свята, заступник директора по роботі з дітьми районної бібліотеки Галина Курташ і завідувачка сектору краєзнавства даної установи Ніна Шевчак своїми змістовними виступами детально охарактеризували творчість художника Миколи Качура. Поділилася своїми враженнями від яскравих полотен митця, який відомий не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Приємним є те, що нещодавно фонд Рожнятівської районної бібліотеки поповнився рідкісним двомовним виданням – збірка мистецьких творів художнього музею Тараса Шевченка «У Пікіні», що вийшла в 2018-му «У Пікіні». На сторінках каталогу у розділі «Олійний живопис» подається біографічна довідка та репродукція картин «Перші дні літа» і талановитого художника Миколи Качура. Без перебільшень, картини Миколи Качура завжди залишають в серці тепло, спокій та радість від благодатного прикарпатського краю, наповнені змістом вічності й буття. А святковості заходу усім присутнім додавала талановита співачка з Рожнятівщини Мар'яна Мельник. Відрадно, коли праця митця пошановується. Саме завдяки невтомній роботі директора Рожнятівської центральної бібліотеки, заслуженого працівника культури України, лауреата обласної премії імені Марійки Підгірянки Марії Рибчак і її колективу, творчі особистості рідного краю, котре можуть демонструвати свої яскраві доробки. Зараз у цій світлій літературній світлиці манять до себе картини Миколи Качура, які ніби промовляють зі своїх полотен до кожного глядача. А ви погляньте, хіба ще є де-інде така краса, як у нашому краї, у наших Карпатах, у наших містах та селах. Виставка картин Миколи Качура триватиме до кінця серпня. Тож є ще добра нагода зазирнути у незбагненний світ прекрасного, який манить до себе різнобарв'ям яскравих фарб. Звичайно, в цій чудовій бібліотеці попереду нові і нові зустрічі з прекрасними творчими людьми. Адже тут працюють люди, яким небайдуже своє українське. Тому щира їм подяка за титанічну працю та водночас таку потрібну справу.